«Кращі серед кращих». На Закарпатті відзначили лауреатів обласного конкурсу «Мистецтво книги». Дмитро Кремінь, «Мовчання волків», товариство з обмеженою відповідальністю «Кремінь». Багато нових авторів, багато нових відкриттів. А дехто навпаки кожного разу підтверджує свою важковаговитість у цих категоріях. Тому кожного року це цікаво, а особливо в ці часи, коли ми можемо організувати цей фест, коли ми можемо організувати ці номінації, мені здається, це вдвічі краще. Краще наукове, дитяче, літературно-художнє видання, кращий книжковий дизайн. Загалом за перемогу у 12 номінаціях змагалося 29 різножанрових видань. Гран-прі обласного конкурсу номінація «Фест книга 2024» здобула книга «Августин Волошин. Найбільший муж наших новіших часів». Можу сказати, що книга вартує такої відзнаки. Вона давалася дуже нелегко. І забрала досить багато і часу, і зусиль, і інтелектуальних, і фізичних, і всяких. Але вона ювілейна. Ми її зробили давніше, до давніших ювілеїв. І так вона переходила з року на рік аж до цього року. Вона присвячена ювілею президента Карпатської України Августина Волошина. Журі конкурсу розповідають, робота була непростою, адже книг чимало і всі вони достойні перемоги. Я дивувався, що в цей такий складний час, коли здавалося не до книги, не до таких фестивалів, а люди настільки з таким животрепетним сприйняли цю подію. Це ще раз підтверджує, наскільки для нас важливі ці духовні набутки. Хотіло би кожному щось дати, подякувати всім, тому що кожен автор заслуговує особливої вдячності, подяки, похвали. Але вийшло, як вийшло. Творчі змагання провели вже традиційно у рамках «Книга-фест-2024».